Якби мене попросили описати місто Миколаїв декількома словами, я сказав би так. Місто просте, гарне, але недолюблене. Мешканці його винахідливі і талановиті, але апатичні. Можливо, місто втратило колишню славу корабелів, а нового призначення ще не знайшло. Як ніби щось втрачено або не знайдено. Де цей ключ від міста? Мені самому в цьому не розібратися і ключ не відшукати. Саме тому я покликав Ігоря та Олену. Вам належить побувати в різних місцях і знайти 54 Ніка. Може, тут є? Возможно, ви це іщете? О, клас, іменно це іщу. Спасибо большое. Не намагайтеся дізнатися, хто автор цього листа, тому що я відкриюся вам лише в кінці шляху.